Ну і давайте до стартових складів. Розпочнемо із гостей. Це харківський металіст. 81-й Владимир Дішленкович, 3-й Крістіан Вільягра, 30-й капітан Папа Гує, 6-й Марко Тарсільєрі, 17-й Сергій Пшеничних, 8-й Едмар, 32-й Олег Красноперов, 77-й Василь Кобін, 82-й Павло Рибинок, номер 50 Жажа Куельо, 14-й Володимир Гуменюк, головний тренер клубу Ігор Рахаєв. Тактичне побудування на ваших екранах. Едмар Красноперов. Ну, вже традиційно у центрі поля, ліворуч-праворуч Кобін і Рибинок. Ну і попереду так у два форварди Жажа і Гуменюк. Ну, Жажа дещо відтягнуто буде грати. Давайте подивимося на стартовий склад Луцької Волині. 42-й Віталій Неділько, 3-й капітан Сергій Сімінін, 15-й Івіца Жунич, 13-й Артем Шабанов, 16-й Гал Шиш, 6-й Руслан Бабенко, 10-й Ерік, 93-й Флорентін Матей, 7-й Валерій Федорчук, 9-й Редван Мемишев, 19-й Олександр Кобахідзе, головний тренер Віталій Кварцян. Знову Матей, знову проти нього три гравці харківського металіста. Матей знову чекає партнерів, знову нема куди віддати вільну зону, лише зараз на Кобахідзе. Кобахідзе замахом пішов на суперника, залишається з м'ячем. Кобахідзе у штрафній зоні, удар, стійка! Ерік, його перший дотик такий, перший справжній дотик Еріка до м'яча, який закінчується стійкою. Ну, ось такі удари, така атака. Знову Сандро Кобахідзе на своєму лівому фланці, це його володіння. Не пробивав Валерій Федорчук, взяв хитрістю захисників, повівся на цей фінт і Рибинок, і Пшеничних, і як низом віддавав туди, повертав на Еріка Валерій Федорчук. Сімінін буде вводити аут. Більше ніж півгодини вже зіграли у першому таймі, ну і десь тут відчуваються. Мають піти моменти, чи однією, чи в іншої команди, звичайно, трошечки ближче до цього Луцька Волинь. Але й металіст, щоб не казали, коли забивати вміє. М'яч у штрафній зоні, передача, удар, 1-0. Сандро Кобахідзе виводить свою команду вперед. Кобахідзе, який у попередньому матчі тероризував захисників і лічівця, зараз забиває у ворота харківського металіста. І місцева Волинь виходить вперед. Ось так, я щойно сказав, що мають піти моменти. Момент з'явився і одразу ж забитий м'яч. Луцька Волинь на 33-й хвилині першого тайму виходить вперед. Віталій Кварцяний спокійно на це реагує. Ну і з посмішкою на забитий м'яч реагує Олександр Кобахідзе, гравець збірної Грузії. Ну і радіють вболівальники Луцької Волині, їх команда попереду проти харківського металіста виходить вперед. Ну тим цікавіше буде матч. Ну, має металіст десь додавати у швидкості. Ну давайте ще раз подивимося. Матей зібрав всіх, хто були. Віддав передачу на Кобахідзе. Ну і тут питання, я так розумію, до Крістіана Вільягри. Не встиг за Кобахідзе. Кобахідзе, який прибіг з лівого флангу і, в принципі, притягнув. А що там, кого закривав Вільягра, окрім дальньої стійки у цьому епізоді? Питання головне до нього. Мемишев, не вдалася передача Мемишеву, тут помиляється Красноперов. Федорчук може і пробити, але яку передачу віддає на Еріка? 2-0, але положено поза грою, так? А як зіграв Федорчук у цьому епізоді? Зафіксував положення поза грою Євген Халамендик, який сьогодні допомагає, ну і правильно зробив, що зафіксував, але яка тонка передача від Федорчука. Ну краще такі перші 15 хвилин другого тайму від харківського металіста, ніж увесь перший тайм. На вісі перший кутовий і 1-1. І 1-1. Едмар, я так розумію, капітан. Попередній капітан, звичайно, в попередньому сезоні Едмар. В цьому сезоні вже Папа Гує. Едмар забиває цей гол, робить рахунок 1-0. Ну і радість простих і непростих вболівальників харківського металіста трошечки зігрілися. Едмар забиває цей м'яч. Болбат, його гольова передача. Ну і там якось так захисники зіграли, начебто в лінію намагалися зіграти, але Гуменюк був без захисника, Жажа був без суперника. Ну і аж на дальню стійку, там Шиш мав би перебувати, він був чомусь у центрі. Тут падіння Федорчука. І рахунок 1-1. Тим цікавіше у нас буде тайм номер 2. Ну, тут Сімінін намагався вибити м'яч, хоча там вже навіть і не з лінії. Сімінін був вже у воротах, не вдалося це зробити. Неділька, ну і Віталій Кварцяний на трибунах.
Іде вперед металіст. Вільягра опинився на позиції центрального нападника. Вільягра, його падіння. Мовчить Кутаков. Дот вперед. Кобін. У центр грає на Жажу. Правець металіста поки що на газоні не піднімається. Пшеничний. Ліворуч. На Болбата. Болбат. М'яч під правою ногою. Класно розвертається. По радіусу заходить Болбат. Він вже у штрафній зоні. Падіння Болбата і пенальті. Ось він, Сергій Болбат. Людина 4 матчі поспіль, здається, не грає у стартовому складі. Чи пенальті це? Треба дивитися. Чи не до лінії штрафної відбулося це падіння? Давайте дивитись. Не тут. Та ні, все ж таки у штрафні, я так розумію. Тут давайте дивитись. Те, що ногу залишив і від Сажунич, питань нема. До пенальті ось були питання, чи у штрафній зоні, чи ні. Я думаю, що якраз все це давайте за ногами дивитись. Ось проштовхує м'яч вперед, ну і дотик Жунича до Болбата. Після того, як двох обіграв. Болбат на швидкості, на віражі входив до штрафної зони. Порушення правил проти нього. І Болбат зробив пенальті для металіста. Прекрасний шанс для металіста вийти вперед. Хто біля м'яча, бачите. Жажа. Куельо. Я так розумію, затвердив щойно кандидатуру, хто буде пробивати пенальті. Ігор Рахаєв. Неділько проти Жажа. Давайте дивитися. 71 хвилина. Металіст після першого тайму поступався з рахунком 1-0. Рахунок зрівняли і супер шанс для того, щоб вийти вперед. Одне запитання залишається: Жажа чи Неділько? Неділько. Прізвище відповідає сьогоднішньому дню. Сьогодні неділя. Може і Неділько. Збігається Жажа з лівої ноги. Жажа 2-1. І металіст вже металіст виходить вперед. Пішла драматургія у нас у сьогоднішньому матчі. Камбек від харківського металіста. Ну, Жажа забив. Це Віталій Кварцяний. Спокійно реагує на цей м'яч суперника. Хоча знаємо ми і стримано. Хоча ось знаєте, коли або ви у нас експертом Віталій Кварцяний, на сам, ну, лише на матчах таке враження, що не спокійний Віталій Кварцяний, а так у житті дуже спокійна людина. Жажа Куельо робить рахунок 2-1 і четвертий м'яч. За два тури на дану хвилину забуває Жажа Куельо. Металіст попереду. Ось вам і камбек, ось і не грала команда перший тайм. Перші 45 хвилин, але як заграла у другому таймі. Цікаво тепер, що буде робити Луцька Волинь. Маріотто дос Сантос у нас встиг з'явитися. Ерік. Ерік тримає м'яч. Ерік м'яч під лівою ногою віддавав. Передачу на Кобахідзе. Падіння. Знову немає порушення права. Давайте дивитися попередні. Ну а як же ж немає порушення правил? Знову помиляється Кутаков. Ну і нарада, я так розумію, бачили ви. Із своїми помічниками через пристрій чують один одного арбітри. Ну і побігли за Кутаковим. Це якраз за Кутаковим. І швидкість, ви подивіться, яка у Кутакова. Неділько там намагається зупинити. Ну я так розумію, це ультрас Волині. Ох, не треба було цього робити. Навіть за рахунку 1-2, навіть через те, що твоя команда програє, тут будуть санкції. Кобахідзе так само намагається заспокоїти своїх болівальників, но тут бігли за арбітром. Все, що я можу сказати. Не треба було, ну і тут коронцям треба працювати. Такого не солодко буде.
Ну, цікаво було б, знаємо, є у нас такі пристрої на трансляціях, коли ми можемо подивитися швидкість, як м'яч летить у ворота, з якої швидкості біжить гравець із м'ячем. Цікаво була мені б швидкість Кутакова у цьому матчі, ну так він шмигнув із центра поля, там три кроки, він вже в підтрибунці. Кутакова, ось така публіка у Луцьку. Тут вам не жарти, такого зараз... Поки що не поспішає виходити, як я його розумію. Ну, папа гує російською, як розмовляє. Так, багато на діалоги сьогоднішній матч. Статистика, фінальна, не фінальна, скоро дізнаємося на ваших екранах. Дякуємо і ще обов'язково почуємось.